Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами, і вже сьогодні буду говорити по шостій неділі після Зелених свят. Було вже минуло Петра, а до Петра це та пара року, коли день збільшується. А вже після Петра ми йдемо і готуємося до Різдва. Це та пора року, коли саме буде зменшуватися день, і найменший буде день. Отак побудований рік астрономічний. А отже і наш з вами час, в якому ми живемо. Не встигаємо оглянутися, коли тут колядували, співали «Христос воскрес». І так літо минає, і так минає рік. Але, на жаль, в цьому часі є дуже багато того, що приносить нам радості, приносить нам смуток, тривоги, турботи. І, на жаль, цей час наповнений тривогами, турботами, тими, які спровоковані, здавалось би, людьми, які живуть вже в 21 столітті. Але їхня ментальність, їхній світогляд, наскільки в минулому, і наскільки захоплені тою гордістю і самовпевненістю, що вони роблять те, чого не варто робити. І тоді повстає питання, все ж таки, чи існує добро і зло? Як бачите, воно існує. І носієм цього добра і зла є кожна людина. А тим більше ті, які очолюють суспільства, які вважають, що їхній погляд, їхнє світосприйняття, воно все стопроцентно правдиве і все на користь їм. Приближається 5 серпня, приближається сторіччя спочатку Першої світової війни. Надзвичайно страшної події на початку минулого століття, яка сколихнула устої Європи, і не тільки Європи, але й частини Азійського континенту, яка переформатувала стан речей політиці, державотворенні, та й в долі людей мільйонів-мільйонів. Урок, здавалось би, наглядний. Ми вже 100 років від цієї події бачимо, наскільки вона була страшною, наскільки вона була руйнівною. І ті, хто започатковував цю подію, напевно, ніколи не задумувалися над її наслідками. І не думали, що вона пройдеться, пресуючи не тільки по тих, кого вони посилали в окопи, але й по їхніх долях, і по їхньому майбутньому. Але, на жаль, я повторююся, ті ж очільники ніяк не можуть зрозуміти і вивчити цей урок, засвоїти його, щоб його ніколи не повторювати. І думають, що за силою, брехнею можна знову побудувати майбутнє, ну не знаючи для себе, напевно, але для того народу, який вони очолюють, який вони обріхують, звичайно, що ні. І, на жаль, от ми є такими. Ми віримо і дивимося в рот тих, хто, кого вважаємо своїми праводаторами, але не аналізуємо їхніх слів, їхніх поступків і йдемо на їхньому поводку. Знаєте, от мільйони людей обдурені, обманені. І це вважається перемогою сучасного, я би так мовити, сучасних засобів інформації, носіїв інформації.
Мені здається, що це трагедія. Бо коли підходити з християнської сторони до цього, то зовсім по-інакшому ми бачимо все це. Ми бачимо торжество зла. Ми бачимо торжество князя світу цього, який заманив і заманює в свої тенета дуже велику кількість народу. І недаром є така приказка: останнім людом наповниться твій дом. Тобто, чим більше людина прогресує у своєму розвитку, тим більше втрачає свою людяність. Тим більше захланність час від часу проявляється в діяльності тих чи інших осіб. Хто-то каже, що Наполеон був завойовником, так, називають його дуже видатним полководцем. А що він приніс для свого народу? Давайте подумаємо. Страждання, сльози, кров, втрати, смерть. В ім'я чого? Так же само. Той же самий Мусоліні, той же самий Гітлер. От що вони принесли для своїх людей? Ви скажете, чому я називаю Сталіна? Це то же саме. Та одна із тих постатей, які старалися втілити в життя свій, я би сказав, такий страшний прояв залежності від князя світу цього, носія зла в собі. Але ж вірили мільйони. Захоплені були. Ейфорія торкалася їхньої свідомості. Але потім страшне розчарування. Тому для нас сьогодні християн надзвичайно непростий час. Час, в якому ми повинні усвідомлювати, що наша молитва, наш спосіб прийняття інформаційного поля, наше стремління єднання з Богом – це перша зброя, якою ми, користуючись, можемо зневільовувати дію зла. Оце прозріння, бачення ситуації не просто в якихось політичних зашореностях, чи в економічних, а в обширному, масштабному баченні дає право і можливість нам усвідомлювати, що дійсно Господь попустив для нашого прозріння, щоб зло проявило себе, щоб ми могли пізнати, зрозуміти його дію. Щоб ми не допустили його в свої серця, в свою свідомість. Щоб ми стали на цю боротьбу, закликавши Господа. І недаром Давид каже: щасливий той, хто живе під захистом Божим. Щасливий той, хто призиває Бога в собі в помічники. Бо тільки з Богом ми можемо перебороти зло, перш за все, в своїх серцях, в своїй свідомості і в реальному його прояві, в діяльності його як того, хто збурює народ проти народу. Це якраз цей час. І тому церква сьогодні повинна відігравати
домінуючу роль в плані протвереження тих, хто засліплений. Бо тому що ми всі станемо перед лице свого Творця. З чим? Що я сіяв на цій землі? Коли я сіяв на цій землі зло, то зло і осудить мене, каже Христос, показуючи нам. Коли я сіяв добро, то добро і оцінить мене в очах Творця. Це була маленька така преамбула. А зараз я хочу зачитати Євангеліє і апостол цієї неділі. Євангеліє від Матфія, 9 розділ, 1-8 вірш. В той час Ісус, сівши в човен, переплив назад і прибув у своє місто. І ось принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорся, сину, відпускаються твої гріхи». Та тут деякі з книжників заговорили між собою. Він хулить. Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чого лукаві думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпущені, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що син людський має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші та йди до свого дому». Той встав і пішов до свого дому. А наріж же, бачивши це, настрахався і славив Бога, що дав таку владу людям. Я думаю, що щойно прослухане, вона дає нам перш за все такий особливий поштовх, який розкриває наш духовний зір на розуміння тих проблем і потреб, які виникають в житті кожної з нас. Бо ми часто зустрічаємося з дуже багатьма випробуваннями. І з матеріального походження, з фізичного походження, деколи з психологічного походження. Тобто ті випробування, які в якійсь мірі або депресують нас, або взагалі загартовують нас. Наскільки ми можемо їх сприйняти? Наскільки ми можемо їх зрозуміти і пропустити через свою свідомість? Що це? Вплив на нас якоїсь зовнішньої сили незрозумілої? Це наш гріховний стан, в який ми попали, не маючи наліжної уваги до себе? Чи це зовнішній загальний так званий вплив того, що витворюється корпоративним таким станом? Дуже особливо це треба зрозуміти. І коли ми це розуміємо, і коли ми бачимо, що всі ці ситуації заганяють нас в п'ятий кут, вони збудоражують нашу нервову систему, вони нарушають баланс нашого фізіологічного «я», вони мішають нам відчути радість часу і життя на цій землі, то ми повинні перш за все усвідомлювати, а в чому суть? А суть в тому, що ці випробування, вибиваючи нас з загального життєвої колії, вони позбавляють нас віри в те, що Божий промисел, Божа ласка, Божа присутність, вона не є від'ємлена від нас. Просто ми ставимо між собою і Богом зневіру. Оцю безпорадність, оцю зацикленість на цих моментах,
І лишаємося один на один своїми проблемами різного цього походження. А коли ми відкриваємо свій духовний зір, коли ми стараємося уникнути і в ці самі такі стан, наш стан, коли ми стараємося пропустити його через нашу свідомість, то ми зустрінемося з тим, що все це тимчасове. Все це не має тої особливого того значення для нас, яке ми собі приписуємо. Бо коли ми з Богом і відкриті для Бога, і ми скажемо: Господи, хай діється Твоя воля, допоможи мені в моїй невірі, в моїй хворобі, в моїм положенню, будь мені порадником і наставником, тоді все це сприймається зовсім по-іншому, віддалено, як те, що приходиться переживати, переносити, переболювати. І Божа ласка допомагає нам тут, хворому його хворобі, тому, хто в обставинах життєвих, в тих обставинах, в корпоративному нашому стані, в якому ми, наприклад, зараз перебуваємо, бо зараз дуже багато людей психологічно перенапружені, що буде, чим кінчиться, як це кінчиться. В оцій, я би сказав, психологічній прострації. Заждіть, а хіба ті, хто це зачинають і хто старається провести свою політику у такий спосіб, вони не ходять під Богом. Не ходять під тим же самим Богом. І вони під владою Божою. Лиш вони озброїлися владою князя цього світу і думають, що для них Бога немає. Вони стають, як каже Давид, безумними, котрі говорять, що Бога немає, що вони вже боги. От чому вся справа. Вони думають, що вони вже боги на цій землі, але, на жаль, смерть. А смерть – це перш за все в руках Божих. Згадайте слово про Давида. І тоді зрозумієте, що все під Богом. І коли ми усвідомлено зрозуміємо свої помилки, усвідомлено зрозуміємо причину цього стану, любов, тоді ми скажемо: Господи, допоможи мені. Будь мені порадником, наставником і заступником. І тут же Бог поряд з нами. Отак же само, як віра цих людей, які принесли цю паралізовану людину до Христа з великою вірою, що Христос оздоровить його. І Христос, подивившись на нього, на цього розслабленого, вимов ці слова: не впадай без вихід, сину, бо відпускаються твої гріхи. І тут же деякі з книжників що стали казати? А він хулить. А Ісус, знаючи їх думки, сказав: чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати? Відпускаються тобі гріхи, чи візьми постіль твої ходи? Отак же саме і в любих ситуаціях наших. Що легше Богові сказати: я поряд з тобою, і я зрозумів твій стан, і ти мені виповів, і зрозумів, і ти зрозумів причину цього стану, і я допоможу тобі, чи навпаки? Ми кажемо: а хіба Бог допоможе?
і шукаємо собі порадників, наставників, розради в чомусь іншому, там, де її немає. Знаєте, коли людина попадає в критичні ситуації, вона рідко зразу звертається до Бога. Вона старається звернутися до екстрасенса, до бабки, до віщуна і так далі. Чим пестрить нині сьогоднішній інтернет? Та тими ж екстрасенсами, які передвіщають про долю України, якою вона буде. І ми всі, відкриваючи сторінку інтернету, заглядаємо туди, на жаль, не розуміючи того, що все це вимисел людський, домисел, прояв своєї волі. Бо коли людина сама не може собі порадити і передбачити своє майбутнє, і порадити в цьому майбутньому, то що вона може порадити і відкрити майбутнє для всіх? От тут якраз і є та страшна наша трагедія, яка показує наше безвірство, наш безвихід. А ми говоримо про те, що от ми знаємо, це факт тих людей, от вони прогнозують, вони вивчають, вони знають, вони і так далі. Бо цілі інститути працюють на це, щоб прогнозувати ті чи інші ситуації. Можуть сотні інститутів працювати. Але ні один із них не має прямого проводу до Творця, до Небесної канцелярії. А він тільки один знає, яке майбутнє. А майбутнє ми самі творимо своїми поступками і своїми ділами. От наскільки ми з Богом, наскільки Божі наші діла, наскільки ми злом, наскільки злі наші діла. От тому і апостол Павло, стараючись показати кожного із нас, показати кожному із нас, що ми маємо, які дари, зазначую в листі до римлян: браття, маючи згідно з даною нам благодаттю різні дари, коли то дар пророцтва, виконуйте його мірою віри. Але ми не питаємося, з якою вірою той чи інший пророк сучасний, чи в часі недалекому, говорить і творить інформативне поле для нас. Ви знаєте, от одного разу, що я будучи в костелі, і до мене привели, верніше, екстрасенса, який мав виступати в неділю в нашому місті. Це була тоді така мода. І він каже, от мені казали, що ви маєте такі здатності і так далі. Зачем там говорити всякі компліменти в мою сторону? Я кажу, ви знаєте, я не екстрасенс і не подібний йому. Я священник. Я повинен молитися за всіх. І коли Господь вислухує нашу молитву загальну, і ця людина, за яку ми молимося, вона варта, то Божа благодать сходить на неї. Це вже компетенції Творця. А наш обов'язок – молитися, просити Його ласки. А йому задав зустрічне питання: а от з якою силою ви робите? А він каже, я не знаю. А як то ти не знаєш? Тоді що ти робиш і що ти твориш? Отому і апостол тут і говорить: коли то дар пророцтва, виконуй то його мірою віри, а не мірою само возвеличення і безумства свого. Хто має дар служіння, хай служить. Хто навчання, хай навчає. Хто на упомомлення, хай поумлює. Хто дає у простоті,
Хто головує дбайливо, хто милосердиться, то з радістю. Інтересно. Чи хоча й той, хто є очільником суспільства, чи раз прочитали цей лист, щоб вони подумали, хто дбайливо виконує свій обов'язок в тому служінні, в якому вони знаходяться. Бо любов хай буде нелицемірною. Ненавидівши зло, приставайте до добра. Любіть один одного братньою любов'ю. Пошаною один до одного випереджуйте. В ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господеві служіть, веселі в надії, а в горі терпеливі. В молитві ви тривалі, святих у потребах спомагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас гонять. Благословляйте, а не проклинайте. От дух християнства, голос християнства. Знаєте, як нам часто цього бракує? В нашій вірі, в наших ділах, в наших поступках, в тому, що ми називаємо себе християнами. Якщо б цей дух християнства панував в світі, то не було б ні війн, не було б тих катаклізмів, які вибивають людину з ритму її повсякденного життя. І, напевно, так би і не панував гріх і зло. А от коли ми саме цього не дотримуємося, коли гордість і самовпевненість стають мірилом нашого повсякденного, не тільки життя і нашого бажання, то звичайно, що ми маємо те, що маємо. От тому я і закликаю всіх нас сьогодні стати плече в плече в своїй молитві, в своїй любові, в своїй надії і в своїй вірі. Стати як християни, не дивлячись на те, якої ти конфесії, якого ти християнського світогляду. Якщо ми віримо в Бога, то ми перш за все повинні зрозуміти, що ми діти Божі. А коли ми діти Божі, то ми і брати по вірі. А отже, коли ми брати по вірі, то між нами повинна бути дійсно братська християнська любов. Тільки в такий спосіб ми можемо протистояти злу і насильству, яке сьогодні торжественно панує, на жаль, як у нашій ментальності, так і на теренах нашої держави. Не падайте у розпач, Бог з нами. А коли Бог з нами, то нам нічого страшитися. Дякую за увагу. Хай Господь помагає і благословляє всіх нас і тих, хто стоїть там на сході, за нашу державу і за нашу, і мир в ній, і тих, хто працює і стремиться до цього, щоб дійсно торжество миру і злагоди панувало на нашій землі. Слава Ісусу Христу! І Боже благословення на вас всіх!